Детальне і скрупульозне дослідження деяких картин може дати просто таке дивовижні відкриття. Нарідко на неординарні деталі прийнято заплющувати очі, однак художник вводить їх у картину не просто так, а дуже навіть навмисне. Такою багатою на деталі є одна з найкращих картин Іллію Химовича Ріпина: Хресний хід в Кульській губернії. Ця грандіозна панорама нерівності та лицемірства Російської імперії є не лише вдалим хоровим полотном чи не найвдалішим у світовому живописі. Це ще й політичний маніфест, і розшифрувати його дозволяють окремі натяки. Ось дивіться, в різних частинах полотна є дуже подібні епізоди. Кінний військовик кричить і замахується нагайкою на двох фрагментах цієї картини. І на обидвах від нього обороняється жінка у святковому національному вбранні. Причому ось тут це виразно українська вишиванка, і за бажання це можна роздивитися. А ось явно жінка в сарафані, і до того, ж, щоб не було сумнівів, художник покрив її чепцем у відтінках триколора. Ви самі все бачите, я нічого не вигадую, і це лише один із фрагментів. Про всі таємниці цієї картини, а головне, про її вражаюче значення на тлі мистецтва 19 століття, я розповім у цьому сюжеті. Ви дивитеся канал Культур Тригер. З вами соціолог культури Богдан Олег Горобчук. Саме час поставити цьому відео вподобайку і підписатися на наш канал. Ну і пишіть, чи знайома вам ця картина Іллі Ріпена? А ще повірте, роблячи ці дослідження, я часто прозріваю не менше, ніж наші глядачі. На прикладі цієї картини так само дуже дуже багато стає на свої місця, якщо трактувати її не бездумно як барвисту етнографічну сценку російського життя, що нарідкої роблять, а зважено спираючись на факти. Давайте ж детально вгледамося в цю велику і при тому настільки майстерно написану реалістичну роботу. А висновки робитимемо потім. Перше, що заворожує при погляді на цю картину, це природність композиції, і при тому її карколомна складність. Художник тут у позиції старосвітського фотографа, який ризикнув поставити свою складну машинерію просто в бруд і пил літньої дороги, і таки дочекався потрясного кадру з хресним ходом, який поступово до нього наблизився. От тільки різниця в тому, що такого кадру ніколи не існувало. Уся композиція від початку і до кінця вигадана художником, але лише уявіть, що це фотографія, і повірити в таке буде не так і складно, адже композицію будував майстер. І головна її фішка полягає в тому, що такий спосіб побудови полотна дозволив художникові дуже натурально розмістити персонажів, поєднавши одразу кількома силовими лініями, які я розберу далі. Але ключовий момент художник зміг характерно й унікально виписати аж понад 70 персонажів, а це дуже багато. Той же Воронеза нагадаю помістив на своєму близько 130 персонажів, але ж весілля в Кані Галілейській це річ в багато разів більша ніж хресний хід. Тим дивовижніша майстерність Ріпіна до того ж. Менієристка картина Веронця допускала високий ступінь театральності, штучності побудови композиції на догоду вишуканості, а соціальний критичний реалізм Ріпена не дає жодних шансів штучності. Перед нами гранично правдива картина русська провінціального общства, яке українець тут схоплює з гоголівською сатирою. І водночас із так само гоголівським співчуттям до упосліджених зображає бідак. Які також хочуть причаститися до духовних джерел, але от заковика заважають самим своїм існуванням цим благородним господам. Давайте ж послідовно роздивимося цю роботу, але не як ми звично читаємо тексти зліва направо, а справа наліво. Адже я переконаний, що саме так ми збережемо інтригу щодо усіх важливих персонажів. Отже з самого краю тут найкрупніші за всіма законами перспективи та й ідеології. Заможні селяни, на яких і тримається насправді увесь цей бедлам. Вони несуть ліхтар. Так так, ця дивна велика штука, напакована свічками, які палають всередині, і явно сильно мучить жаром цих суворих чоловіків. Це ліхтар. Особу найпершого художник взагалі обрізав. Адже Ріпен геніально схоплює ідею натовпу. Він не має ні початку, ні кінця. Далі погляньте, золота рука вказує нам на ледь не мужика з нездоровим багрянцем обличчя. Видно, від ліхтаря таки добряче припікає. Але мужик терпить, йому положено терпіти в цьому суспільстві. Якщо заробив на дорогий кушак і можеш його показати перед натовпом, прокачавши свій авторитет, терпи і топай, ємеля. За Ємельяном бачимо бородатого і рудоволосого Миколу Гоголя, чисто тобі комічного персонажа в цьому дивному товаристві. За ним втомлений старигані з вузьким червоним кушаком. А далі молодик, істинний тобі Ванька, Кирпатий і Русявий, дуже цікавий типаж. Бракує хіба що балалайки або гармошки, касоворотки да картуза з гвоздікай. Таке враження, що за кілька років саме він сидітиме на знаменитій і просто чудовій антиросійській картині Владіміра Маковського на бульварі. От чесно, таке враження, що хитрий Маковський зняв із цього ріпинського молодика навіть не вираз обличчя, додавши тому більше правди, бухої, тупорилої, руснявої правди про їхні устої. Взагалі я колись окремо розберу цю картину, адже брати Маковські це дивовижний випадок, якому необхідна увага українців. Адже обидвоє і старший Константін, і молодший Владимір були передвижниками, реалістами, обидвоє писали Україну і Великоросію, і на якомусь етапі у них відбувся перелам. Костя дрейфував у салонний лоск, Володя писав революцію. Якщо хочете більше про Маковських, пишіть у коментарі. А я повернусь до хресного ходу. За куркулями в дорогих кушаках із ліхтарем серед білого дня, до речі, хіба ж не символічний образ, йде про пара. Це дві міщанки: літня і молодуха, які дбайливо несуть порожні кіот від ікони, явно виснажені спекою. Видно, що молодша ледь не падає, закутана як капустка, в найкраще своє вбрання. Ріпен майстерно схоплює вираз її розімлілого обличчя і навіть вологу прядку біля ока, що вибилася з під хустки. І так, це одне з понад 70 облич, детально прописаних художником у реалістичному стилі. Повірте, в цьому сенсі конкурентів Ріпену складно знайти в усьому світовому реалістичному живописі. Утім, символізм цієї групи ще цікавіший ніж мистецьке вирішення, адже вони несуть порожню оправу. По суті, нецінну порожнечу, яка лишається після ікони. Цікаво, чи не несуть десь ззаду стіл, на якому стояв цей кіот, коли була в ньому ікона, а може, й килим хтось несе, певен, що цей образ не просто фіксація ритуалу в усіх його іноді дивних і нелогічних, проте традиційно обумовлених подробицях, але й коментар Ілію Химовича до штучної абсурдної соціальної суті, яку метафорично відображає цей ритуал. Адже ці шановані міщанки несуть порожнечі від ікони, а саму ікону несе місцева найбагатша поміщиця, до якої я ще повернуся. З цією міщанкою молодухою була цікава історія, яку ви мусите знати. Павел Трітьяков, який націлився придбати цю картину Ріпина, писав у листі до нього 6 березня 1983 року, наполегливо рекомендуючи внести зміни до цієї фігури. Мені здається, було б дуже доречно на місці баби з футляром помістити прекрасну молоду дівчину, яка б несла цей футляр із вірою, і навіть із захопленням. Не забудьте, що це традиційна хода, а й тепер є ще глибоко віруючі. Узагалі уникайте всього карикатурного і наситіть всі постаті вірою, і тоді буде справді глибоко російська картина. Я думаю, ви вже змогли зацінити, як глибоко в носі мав думку Трітьякова щодо своєї роботи Ріпен. Але пропоную вам іще посмакувати відповідь художника, якому треба було зберегти пошану до покупця картини, а з іншого боку, пояснити йому, що він, славетний колекціонер, спалився на примітивних і буквально школярських поглядах на мистецтво. У листі від 8 березня Ріпен відповідав Третіякову, що з його побажаннями він погодитись не може. Він писав: Для мене найвищим від усього є правда. Подивіться в натовп, де завгодно, чи багато ви зустрінете гарних облич, які ще й неодмінно для вашого задоволення вилізли на перший план. Ох, уявляє, як кортіло Ілію Химовичу відповісти. і не загалом оце салонно-пафосне пропагандистське наситіть всі постаті вірою. Але чесно, я не знаю, що на цей фрагмент відповів би геніальний українець влізливому москалеві. Припускаю, що міг просто з'їхати з теми, мовчки зробити свою сатиричну роботу, і мовчки ж продати Третьякову за 10 тисяч рублі. Ну і там сказати щось на кшталт. Смотри, Павел, как красиво крестьяни несут фонарь! Ух, коренные национальные мужики! Ну а довірливий Павел і не пручався. Тут можна лише фантазувати, але давайте ж дивитися далі, щоб зрозуміти усю силу викривального пафосу, який заклав у це полотно художник. За міщанками з кіотом ідуть певчі різного віку, і відповідно з різним набором голосів. Видно, як іронічно схоплює Ріпен і їхню завзятість у співах, наприклад, вусання, і нестерпність спеки, ось молодик намагається полегшити тугий комір, і суто побутові деталі. Видно, як літній півчий повчає дітей. Чи розпівати, чи поводитися як належить. З полотна це не ясно. А шкода. Далі сонце цієї картини, її ходячий самовар, і водночас її занедбаний смисловий центр. Щоб пояснити глибину цього персонажа, я зроблю чималий відступ пізніше. Утім, зацініть, який він водночас розкішний і вальяжний, який витончений і колоритний. Неясно, про що більше йдеться ріпину, він милується характерними рисами цього чоловіка, його природною лінню, його піклуванням про себе. Ось погляньте, як він відкидає своє густе волосся назад. Чисто тобі венера класичного живопису. З цієї яскраво вбраної фігури видно, як Ілля Йохимович смакує пленерні задачі. Сонце яскраве, тож і кольори яскраві, а тіні чіткі, концентровані, і вони падають в дуже конкретний спосіб і так само діють на кольори. Це не очевидна, але підступна задача, яку вправно вирішує художник. Ще одна серйозна перевага цієї картини. Погляньте, навіть борода відкидає тінь, і художник це показує. Неймовірно. Ця фігура деякон. Він ключова духовна персона в цій процесії, і його самовдоволений і пещений вигляд це вирок, який виносить Ріпен духовенству. Всі ці розмови про сподвижництво, столпнічество, всі ці браття Карамазове і їхні високодуховні нісенітниці, на думку художника, далекі від реальності. Ріпен утверджує власний тип духовного очільника, самовдоволений сріблолюбець. Розкішний товстун, який в молодості встиг виростити собі добряче черево? Ні, тут ніякий з осіма й поряд не стояв. Яка там байка про друге прощастя Христа? Яка там загадочна русська душа, пещена Достоєвським? Про що ви? Це чиста гординя. Гляньте, як він підняв брову, дивлячись буквально просто на нас, на самого художника, так ніби промовляючи. Ну як, ти помітив, який я неймовірний красень? Ти мене напишеш таким красенем, правда ж? Я потім згадаю протилежного персонажа на нього і, певен, ви заціните. За деяконом у глибині картини і водночас на вістрі оберненого клину знаходиться центральна група. Її критики маркують зазвичай як група знаті. Потрясне композиційне рішення Іллі Ріпена є геніальним не лише у тому, що він переконливо будує реалістичну перспективу і дає роздивитися усі подробиці сцени та усіх персонажів. Ця композиція є ще й реалістична, суто в соціальному сенсі. Ясно, що огрядна поміщиця, яка несе головну ікону, йде повільно і поважно, вона диктує темп усій процесії. Мужики з ліхтарем, хоч і знають про цю обставину, навільно рванули вперед, оббігаючи судареню бареню. За ними по правому краю потягнувся натовп, який зливається в колективному бажанні завершити цю нестерпну ходу під палючим сонцем, хай того й вимагає звичай. Спека робить своє, і художник з точністю хірурга фіксує усі подробиці: піт на обличчях, загальна задуха та втома. Але спека й керує натовпом, поміщиться вже не на чолі. Вона стримує усіх, і з усіх боків на неї та на її оточення набігає народ. Але давайте спершу глянемо, хто ж із нею. Поміщицю охороняє соцький із ціпком, схожим на Скіпетр у руці. Художник фіксує декілька моментів насилля на цьому полотні, і ось один із них. Соцький замахується цим скіпетром на двох людей з народу. Він відганяє з лидерів від барині, ніби на докучливих комах, і видно, як старий тут зляко насахається. З іншого боку, від поміщиці відкупник із золотим ланцюгом. Чому я так впевнений у цьому? Про це пише критик Володимир Стасов, впливова особа в передвижницькому руці. Він називає відкупника місцевою найвпливовішою персоною золотим мішком, явно з мужиків, грубий, нахабний, безпардонний куркуль. Підкупник, до речі, мав право збирати податки замість держави, тобто був таким собі уповноваженим колектором, який міг запросто тероризувати місцеве населення, з дирненським чином відбираючи останнє. Така людина, поряд із бареною, явно дворянкою, тобто неблагородна і навіть огидна поряд із нібито благородним, а на практиці давно виродженим, це серйозна заявка ріпина на підрив соціальних устоїв. Зовсім не дивно, що Третьяков вимагав у нього поменше карикатурності. Так, карикатурності у цій роботі, попри обіцяний реалізм, а може й завдяки ньому, просто завались як багато. І вона цій картині неймовірно личить, адже не вульгаризує те, що і так за визначенням є вульгарним. Навпаки, коли Ріпен переходить до лівої частини картини, будь-яка карикатурність зникає, поступаючись характерності. Майстерно схопленим та яскраво втіленим художником типажам, які не є ні хорошими, ні поганими. Вони просто є, вони зафіксовані, зважені, вміщені на полотно. Ось цих двох паломниць Ріпін зафіксував на етюді, і ми можемо переконатися, що художникові йшлося про реалізм без прикрас. Але ключовим героєм тут є ось цей хлопака. Видно, він зачарував художника, тож Ілля Юхимович виконав чимало ескізів із цим юнаком горбуном, цим нахабним порушником соціальних норм у погоні за святістю. Дуже символічно, що зовні цей горбун надзвичайно схожий, як мені видається, на музиканта Курта Кобейна. Я був вражений вперше роздивившись цього персонажа. Він мені здався дуже, ну, дуже подібним на музиканта і відомого бунтаря. Лідера гурту Нірвана. А вам вони здаються схожими чи все ж ні? Пишіть у коментарі. А я тим часом хочу подякувати нашим патронам, адже саме завдяки вам ви зараз бачите цей випуск. В описі до відео є посилання на Баміафі та Patreon, і в мене є чудова новина. Для усіх наших донейторів рівня інфлюенсер і вище ми відкриваємо безкоштовно доступ до усіх лекцій. А всі патрони від рівня публічна особа» можуть отримати безкоштовний доступ до 10 лекцій курсу «Історія української культури, які я читаю цього семестру в академії імені Михайла Бойчука. До речі, скоро в академії відкриваються курси рисунку для усіх охочих. У описі до відео я залишив посилання на форму для реєстрації. Якщо вам цікаво, залишайте свої контактні дані і організатори курсів з вами зв'яжуться. Але повернуся до юнака Горбуна. Ріпен зафіксував цього персонажа в стрімкому русі, який, однак, як же ж іронічно, можливий лише завдяки милиці, і навіть при цьому горбун обганяє увесь натовп стримуваний темпом поміщиці. І художник, схоже, фіксує якраз той момент, коли людська хвиля ризикує хлинути всередину процесії, закрутивши у вир і бареню судареню і відкупника, і решту слівок общества. Але порушника горбна грубо перепиняє ще один заможний бородань в різнобареному кушаці, перегороджуючи йому шлях палицею. Утім, юнак навіть не дивиться в його бік, він це спрямовано суне навперейми багатіям, націлившись на щось попереду ліхтаря, на щось, чого ми не бачимо. Можливо, він націлився самочолити процесію, що ще додає напівприхованого сарказму Ріпена щодо руського общества. А може навіть відсилає до класичних зображень, де сліпці ведуть сліпців, хто зна. Але ні, це стадо має інших пастухів, тож не потребує самозванців. Адже ви помітили, досі ми говорили про нижній поверх цієї картини, і навіть на ньому видно, як у послідженні й приниженні реагують на присутність цих вищих сил в буквальному сенсі, не в релігійно метафоричному. Ось гляньте, як з острахом озирається угору хлопчик, як поблажливо і з почуттям власної гідності дивиться вгору цей мужик. Якось цей ближчий до нас, боязко озирається. Ось куди вони дивляться, на самовдоволене уособлення влади, станового пристава, тобто середньої руки поліцейського, який очолює решту силовиків, так званих урядників, вони бородаті, в темному і зі значками, та соцьких вони у картузах. І описуючи цих поліцейських, Ріпен знову дає волю соціальному реалізму. І мова навіть не про цю наділену пишними бакенбардами морду, ще один приклад узагальненої влади, а про її безпосереднє активне вираження. Як вівчарки в стаді кузають за ноги паршивих овець, які ведуть себе нетипово, так і соцькі запросто пускають у хід на гайку, там, де не допомагають крики. На картині два таких епізоди: перший в правій частині, і якщо уважно вгледітися в одяг урядникової жертви, видно, як гірко жартує художник, і наскільки він небайдужий до символічних натяків на реалістичному полотні. Але тільки там, де вони доречні, уважні глядачі культур тригера можуть пригадати наш сюжет про бурлаків на Волзі. Там ми звертали увагу на перевернутий російський прапор на кораблі і коментували версії, які пояснювали цю дивовижу. А в іншому сюжеті я звертаю увагу на символічні портрети Тараса Шевченка та Ніколая Нікрасова на стіні в домі політичного злочинця і з картини не чекали. Так і тут зверніть увагу на одяг людей, які сахаються від силовиків. Ось вусатий соцький у фуражці схиляється над кимось у натовпі, кричить на когось, загрозливо стискаючи нагайку. Від нього сахається, прикрившись рукою жінка. І дуже схоже на те, що вона в сарафані, його яскраві деталі з жовтим шиттям видно на грудях. Рука якою вона прикрила обличчя, продовжується широким рукавом. Вочевидь, це таки народний стрій, святковий. А ось на голові у неї дивовижа, убір, який більше за все нагадує біло-синьо-червоний росіянський триколор. Згадавши прапор з бурлаків на Волзі, складно й тут позбутися враження, що художник навмисно додає політичного контексту. Уявіть, якби нагайка була занесена буквально на кілька сантиметрів вище, це виглядало би так, ніби жінка висить на шибениці. Але й тут ситуація не менш страшна. Жінка налякано зсахається від крику і замаху соцького. І на іншому краї картини. Друга ділянка цього цікавого пазлу тут так само сольський в кашкеті, але вже у білому кителі замахується нагайкою, щоб шмагнути когось у натовпі. Жах спотворює обличчя мужика, а ось лиця жінки поряд із ним ми майже не бачимо одні губи й ніс, хоча й вони виписані чудово. Єдине, що добре видно, це її рука, яка закриває обличчя. Ця жінка в іншому вбранні, ніж та що зліва. Однак, напевне, можна сказати, що на ній не міщанський стрій. А найпевніше це вишиванка, адже бачимо на світлому тлі розшитий манжет рукава, сорочки і такі ж червоні елементи вище. Цей невеликий фрагмент лише натяк художника, але його можна розпізнати. Адже це жінка в типово українській вишиванці. Бачите, нашим притаманні вишиті манжети. Але якщо поглянути на типові ілюстрації віліка росіянських жіночих строїв, Легко побачити, що там рукави здебільшого світлі і без контрастного шиття. Чесно, я не спец у розрізненні національних строїв, але припущу, що Ріпен цілком свідомо дав у цих фігурах в селянському національному вбранні, які захищаються від соцького, своє бачення підкореної народності Російської імперії. Ріпін показує в цьому моменті, що в багатонаціональній, а точніше, дуже змішаній малоросійсько-вілікоросійській Курщині від імперської сваволі страждають усі незалежно від національності, які він теж розрізняє. Канчуком готові бити й і українців, і росіянців. І взагалі усіх, хто не рухається бадьорим строєм в натовпі собі подібних. І водночас Ріпен дає нам відчути, що розрізняє національності у цьому натовпі, а не дає якогось універсального уявлення про єдиний народ. І це попри те, що дії відбуваються якраз у тому регіоні Курщини, який населений майже винятково росіянцями. Але є одне важливе, але для того, щоб написати цей хресний хід, що відбувається в цілком конкретному регіоні Курської губернії, в Курській корінній пустині. Художник їздив спостерігати за хресними ходами на Київщині та Чернігівщині. Годі говорити про те, що на Чугуївщині також були хресні ходи, та ще й які, про що я ще згадаю. Тобто, в цьому натовпі є не лише русський дух, насправді, художник був дуже уважним до деталей, до візуальної частини ритуалу. І тому враження від яскравості цієї давньої української православної традиції, поширеної також на Росії, було важливим для Ріпена. І саме тому він не зосереджувався на конкретному хресному ході поблизу Курська. Ні, для художника ця картина стала, зокрема, дослідженням так званої народності. І він зрозумів, що об'єднана ця офіційна народність штучно, вона буквально зігнана у натовп поліцейськими. І буквально очолюють роздуті і самовдоволені карикатурні персонажі Гоголівського масштабу, поміщики та священники. Так, безумовно, це картина, яка панорамно втілює огляд провінційної спільноти одного з регіонів Російської імперії з усіма, і це дуже важливо, соціальними ролями. Тобто, тут є і найвищі класи: дворяни і багатії, є служиві люди, які контролюють спільноту тимчасово зібрану чи ж зігнану враховуючи Канчуки у натовп, це все руки самодержав'я, це продовження його інтересів, благословенне владою. Є тут і міщани, і селяни, і українці, і вірікороси. Ота саме прісловута народність, яку намагалися зліпити в імперії до того, як в Союзі намагалися зліпити совєтських людей. Але як бачите, з уважного розрізнення художником зліпити таки не вдавалося, навіть нагайками. Народність тут рветься вперед, нехай є викривлена, недосконала. Її втілення цей конфлікт упослідженого, але відчайдушного горбуна, який рветься очолити натовп, і заможного селянина, призначеного контролювати натовп. Він тут не влада, а також соціальний образ народності. Так само вдягнені мужики несуть ліхтар, а ці намагаються не допустити бідноту, перегородити шлях боярині сударині та її лискучому колу. Це конфлікт всередині народності між багатими і бідними, системними та антисистемними. Але над усіма згори і над поверхом посполитих, і над кінними поліцейськими хоругви, ніби позначаючи верховенство над усім православ'я. Я думаю, десь так посміюючись, пояснював Ріпен благосний та високодуховний сенс своєї картини. А посміювався він при цьому, адже чудово розумів фальшивість такої інтерпретації. Так, хоругви – ці священні образи, над натовпом, але вони топляться в здійнетому натовпом пилі. Людина може забруднити будь-яку істинну релігію. Але ж релігії хіба вони не для людей? Чи все ж таки люди для релігій? Це іще одне цікаве питання, над яким варто замислитися, споглядаючи цей шедевр. Насправді, хоругви тут на своєму місці, хоч і в пилюці. А хто тим паче на своєму місці, то цей надутий як самовар, лискучий та розкішний деякон. Він ще більша розкішність, ці високодостойні хоругви. О, він виглядає ще гламурніше, ще притягальніше. Може, це до нього рветься горбун, як до самого сонця цієї спільноти, а зовсім не вперед і не до ікони, якщо припустити, що він все ж прагне йти навперейми. Але годі припускати. Давайте ж вдамося до конкретного порівняння цього образу. І перший приклад це священник з роботи Костянтина Савицького, що має назву Зустріч ікони, написаній 1878 року. Адже саме через неї Ріпин надовго припиняв працювати над хресним ходом, про що я розповідаю у цьому сюжеті. Він зовсім інакший, старий, втомлений, занурений у власний світ, зовсім байдужий до народу. Значно цікавішою в цьому сенсі є робота трапеза. Іншого передвижника та антиімперського митця Василія Пірова, який так само завзято деконструював Уваровську тройку самодержавія, православія і народність. Піров дає нам виразну і правдиву сатиру на православних священників у трапезі він виписує кожен образ так, що хочеться сказати, що він виписує кожну морду. Трапеза варта окремого сюжету. Я переконаний, адже вона вінчає антиклерикальний цикл пірова. До якого належать інші роботи видатного майстра, чиї в Митіщах, картина з назвою, переклавши, яку ми втратимо певний огидний шарм, а також іще один хресний хід, а саме сільський хресний хід на Великдень, роботу, яку Піров написав ще далекого, 1861 року. І про цю картину я також під Великдень розповім більше, але ви просто погляньте на цих алкашів. Ну які ж це духовні персони. Піров тут безжальний, він максимально викривальний і конкретний. Цікаво й те, що для зображення пороків суспільства Російської імперії він використовує естетику Бідермайера, адаптовуючи її під соціальний реалізм. Дуже цікаво. А от Ілля Юхимович Ріпен був інакшим, це був чистий реаліст, та й ще й працював на пленері. Тому цей його деяко не карикатура, як у пірова, і водночас він не є невиразним старим із кислою міною як у Савицького. Тут він навіть менш карикатурний, до нього майже приймаєшся симпатією, доки не згадуєш, що перед нами не якийсь фронтуватий півень або павич. Ні, це представник духовності на землі, представник самого Бога. І його сила мала би бути зовсім не в розкішно написаному художником Кадилу, не в роззолоченій та прикрашеній, мало не трояндами ризі, а в смиренному й духовному просвітленні. Ріпен тут дуже чіткий за помпезністю та розкішю православної церкви Російської імперії, за її ритуалізованими дійствами та хругвами, що тонуть в пилюці, ховається духовна порожнеча. І цю сильну заяву. Цей особливий образ розкішного й пещеного попа, ще довго імперський адепт Нєстєров намагався замінити своїми символістськими героями, та й то в мистецькому сенсі цілком неуспішно. Але цей священник далеко не єдиний у творчості Ріпена. Я обіцяв показати його відповідника з попереднього досвіду художника, і мушу це зробити. Адже хресний хід в Кульській губернії став не першою розпочатою картиною ріпана на цю тему, хоч і першою завершеною. Адже в портфоліо цього геніального українця є й справжній Довгобуд картина, хресний хід у дубовому лісі, явлена ікона. Над якою художник розпочав роботу ще 1878 року, багато разів її переривав, зрештою, в 90-х завершив першу версію, експонував її, а потім ще довго допрацьовував, все рідше до неї повертаючись, і аж у 20-х роках 20-го століття Ілля Ріпин її остаточно допрацював і продав. Ось так картина виглядає в фінальному варіанті. Тут також є розкішні коругви, тут є й люксово вдягнутий панотець. Ось він забувши про все і про всіх, мучить попереду процесії. За ним на цілком демократичних началах поспішають каліки, сірі та убоги, а ззаду хтось прорвався таки до явленої ікони, кинувся, вочевидь, цілувати, і утворилася кумедна куча мала. Ось погляньте на хлопчика, який дивиться на цю предебенцію. Нарешту натовпу. Всі бачать пригоду з іконою. А святий отець ні. Цей сюжет священник мчить вперед, він відірвався від народу і не бачить, який коїться бедлам, і був першопочатковим мотивом до створення картини. Але у версії з Курської губернії бачимо, що всі поглядають зовсім не на ікону, а на грізних поліцейських, які можуть і нагаємо шпарити. І образ вже іншого ось цього хлопчини тут є дуже показовим. Але головним контрастом у картинах є відсутність тут кінних поліцейських. Тут лише два поверхи вертепу земний і небесний. Адже перед нами Україна, Чугуївщина, саме про рідні місця писав цю роботу Ріпен, саме Чугуївський хресний хід у лісі, який Ілля пам'ятав з глибокого дитинства, тут зображено. І одяг персонажів не дасть помилитися. Такий питомо-український стрій чітко маркує регіон, де відбувається подія. Перед нами Україна, і тут ніхто не керує натовпом. Тут немає ніяких куркулів, які перегороджують шлях натовпу і забороняють горбунові очолити процесію. Скажу більше: хресний хід у дубовому лісі мав попередній зафіксований варіант, і я з подивом та істинним задоволенням виявив його в книзі, яку придбав за ваші донеїти, друзі. Це історія русського іскусства в двох томах, інформативна, хоча й безумовно викривлена росіянською ідеологією. Яка, втім, є радше совєцько-центричною, а отже визнає в ріпені запеклого демократа та реаліста. І ось на цьому загубленому фото переписаної картини ми навіть бачимо горбуна, який таки обігнав процесію, обігнав священника і ледь не очолює ходу. Це трохи інший горбун. Він старший, якийсь кошлатіший, але, хоч і прототип інший, але символіка образу та ж. От тільки на українській картині що горбун, що інші учасники ходи йдуть поряд зі священником, єдиною органічною спільнотою. А ось в Курській губернії історії гать інша. Суспільство чітко розділене, сепароване, багаті окремо від бідних, благородні від посполитих. А за порядком слідкують кінні поліцейські, яким відведено окремий поверх картини. Ось такий цікавий художник Ілля Ріпен. Якщо поставити ці дві картини поряд, ми побачимо два різні суспільства. Одне це органічна спільнота, це барвиста і врочиста хода на тлі лісу, це яскраві, червоні та золоті кольори на мальовничому смарагдовому тлі. Це кумедна ситуація, коли до ікони вдається прорватися простій бідноті, може й калікам, які прагнуть зцілення. Це можна припустити із давнього ескіза художника. А друга це зарегульована, чітко ієрархізована спільнота, де немає місця терпимості, демократії, немає місця свободі. Але все вже закручується так, що безрідний убогий горбун летить на своїй милиці вперед. Він от от вирветься на перші ролі й очолить суспільний переворот. Чи не це відчував художник? Нагадаю, картина завершена 1883 року, і про якусь справді народну революцію тоді не йшлося. Але художник відчув, що пахне смаленим, тому то і в очах цього юнака таке фанатичне завзяття. Але за ним повний жах і приниження, нав'язане згори. Очевидно, що друга спільнота це вся Російська імперія, штучне утворення, насильно зігнане і, попри волю утримуване, неможливе без поліцейської сваволі та муштри. А от перша це українське суспільство, Україна як така. Демократична, енергійна, як цей панотець, але в масі своїй чиста, з благими намірами, нехай і смішними, як сподівання на силу цієї ікони, з якого іронізує художник. Саме під час перебування у Чугуєві зародився сюжет майбутньої картини, що зображує хресний хід. У листі до критика Владіміра Стасова від 29 березня 1977 року. Ріпен писав: я дивовижно став спокійним з того часу, як знайшов нарешті собі ідею. Сюжет для картини, над яким працюватиму тепер років зотри. дуже вартістий. Його приятель, український художник Іван Крамський з Воронщини, у листі від 21 січня 1978 року так коментував сюжет насіння чудотворної ікони, за який взявся Ріпин. Ця річ наперед кажу, що це колосально, яка чарівність, і народу, мабуть, видимо-невидимо. І сонце, і пил, ах, як це добре, і хоч у лісі, але це нічого не виключає, а мабуть тільки збільшує. Боже, поможи вам! Ви напали на золотоносну жилу, радію! Як бачимо, цей сюжет втілився одразу в два полотна, і в обидвох є сцени порушення соціального порядку. Але якщо в картині хресний хід у дубовому лісі це порушення скоріше як кумедним, адже люди сперечаються між собою, хто прикладеться до ікони, хто її нестиме. То на другій, кульській версії діється справжнє насильство, і причиною йому поліцейські, які просто не можуть допустити до ікони нікого, крім поміщиці та місцевих бонз. Чи потрібні іще якісь докази, щоб довести, в чому полягав геніальний хід художника? Він протиставив два суспільства: відразливо штучне і карикатурне російське, і барвисто зворушливе українське. І я думаю, що цим ріпен повторив узагальнення ще одного видатного українця, Миколи Гоголя, який у першій частині своєї творчості у вечорах на хуторі біля диканьки та Миргороді дав картину органічної української спільноти, а в подальших петербурзьких повістях «Ревізорі» та мертвих душах дав картину відразливого і неприроднього «Общества Росії. Тож в цих роботах зійшлися два генії і їхнє бачення двох суспільств. Шовіністично імперського, тюрми народів та органічно українського, вільного, толерантного та демократичного. А ви раніше задумувалися над сенсом цих картин? Можливо, вже бачили там цю суттєву різницю? Якщо так, напишіть про це в коментарі. Але якщо ці картини стали для вас відкриттям, також напишіть. А я тим часом нагадаю про необхідність та наш святий обов'язок офірувати на потреби українського війська. Нині триває збір на шифровані радіостанції для охорони найновіших українських літаків, так саме тих, про які ви подумали. Тож у описі є посилання на цей збір від групи 35, він величезний, але спільними зусиллями, цілком досяжний. Щиро вам дякуємо за вашу ефіру.